9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ворог на Донбасі й далі порушує режим тиші. За попередню добу російські окупанти 7 разів обстріляли українські позиції. Забороненого мінськими угодами озброєння не застосовували, атакували опорні пункти військових поблизу Новотроїцького та Новомихайлівки на Донецькому напрямку і неподалік Чермалика та Павлополя на Маріупольському. Наші захисники відбивали ворожі наступи вогнем у відповідь. Втрат серед бійців ООС немає. Шахта державного підприємства «Артемсіль». Тут видобувають стратегічний мінерал – кам'яну сіль. Глибина близько 300 метрів. Одне з найбільших родовищ у Східній Європі. Копальня віком 137 років. За цей час тут видобули мільйони тонн солі. І цим ресурсам не видно кінця. Представляете, у нас запасы какие под городом Солидаром, что мы за эти 137 лет на поверхность выдали всего лишь от пределов до 3% всего лишь. Під землею у соляних глибах людські руки створили унікальні барельєфи, лабіринти і зали. В одній з таких встановили сцену та партер. На підмостках артисти справжньої опери готуються до концерту. Особливий концерт і особлива аудиторія. Більшість глядачів – це військовослужбовці бойових підрозділів, які нині захищають Україну на Донбасі. Організатором виступило командування операції об'єднаних сил. Підтримку забезпечили Донецька та Луганська обласні адміністрації. Цей концерт будуть дивитися мешканці Донецької і Луганських областей, військовослужбовці зі складу об'єднаних сил від солдата до командувача. Те, що зараз відбувається за моєю спиною, виглядає фантастично. Ще зранку ці воїни билися з ворогом на передовій, а зараз для них на сцені грає симфонічний оркестр. Вони слухають оперу. І усе це тут, за якихось 20 кілометрів від лінії фронту. Луганська область на лінії зіткнення. Цілу ніч обстрілювали. Олег взагалі до опери потрапив уперше в житті. Та ще й за таких обставин. Глибоко під землею армійці слухають арії з опер Джузеппе Верді, Жоржа Бізе, Моцарта. Командир роти Микола приїхав з пекельної Авдіївської промки. Приголомшений. Трохи незвично. По-перше, місце, по-друге... Хто вас запросив сюди? Командувач ОС. Маю. По суті, ця оркестрова зала видовбана в соляному пласті. Стіни, стеля, підлога – усе це кам'яна сіль. Але послухайте, яка тут неймовірна акустика. Класична музика та релакс. А ще 2 години солдати подихали цілющим соляним повітрям. І вже надвечір роз'їхалися до своїх окопів, де війна триває. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Черговий режим тиші на Донбасі запропонувала встановити українська сторона на переговорах у Мінську. 27 грудня представники тристоронньої контактної групи проведуть скайп-конференцію, де узгодять питання щодо припинення вогню на новорічні і різдвяні свята. Оголошення режиму тиші можливо лише у разі відсутності провокацій і відкритої агресії з боку Росії, зазначила Ірина Геращенко. Крім того, вона повідомила, що Київ запропонував встановити пункт ОБСЄ в окупованій Керчі, адже мандат моніторингової місії поширюється на усю територію України. Ще один прохід кораблів через Керченську протоку планують в Україні. Але цього разу за участі представників міжнародних організацій. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Він наголосив, якщо Україна зараз відступить, то Росія фактично захопить Азовське море і встановить нові кордони в Чорному морі. Київ запросить представників ОБСЄ та інших міжнародних організацій бути присутніми на цих кораблях. Так мають показати світові, що Україна та її моряки не порушують жодних законів і міжнародних правил, зазначив Турчинов. А у США пропонують провести міжнародну операцію проти Росії у Чорному морі. Такий законопроект сенатори внесли на розгляд у Верхню палату парламенту. У документі Сполучені Штати закликають союзників оперативно відповісти на морську агресію Кремля сильними і рішучими діями у Керченській протоці. Держави мають забезпечити свободу судноплавства у Чорному морі та заборонити будівництво російського газогону «Північний потік-2» в Європі. Також у законопроекті пропонують збільшити постачання Україні летальної зброї.
У столиці стартували новорічні гуляння. Напередодні на головній ялинці країни засвітили святкові вогні. Наразі новорічна красуня сяє холодними білими кольорами, та до Нового року вона разюче зміниться. Докладніше розкаже Катерина Сривкова. Уперше за останні роки головна ялинка країни не цілісна, а збірна. Її змонтували з майже 400 різних дерев, які привезли з Прикарпаття та Хмельниччини. Наразі вона прикрашена не так, як буде на Новий рік. Трохи згодом ялинку обіцяють убрати у 3,5 тисячі іграшок-кристалів. Цей рік ми зробили так, щоб на ялинці прикраси з'явилися тільки на Новий рік. А зараз вона просто біла, холодна, як королева північного сяйва. Ще один сюрприз – інтерактивний екран на ялинці. Кожен охочий зможе передати на нього власне привітання. Хочеться щось сучасного і нового. Ти підходиш в задану точку координат, стаєш, навколо тебе сніжинки, ти в центрі уваги, ти на всьому екрані, бажаєш всім чогось найкращого, робиш з собою селфі, і ти пам'ятаєш, що на головній новорічній ялинці було твоє обличчя. Головною окрасою цьогорічного святкового містечка стало північне сяйво. Його транслюють на всіх екранах. Підготували ще й невеличкий атракціон «Полярний експрес», який курсує довкола пам'ятника Богданові Хмельницькому. Це такий, скажімо, сюрприз не тільки для маленьких діточок, але й для дорослих. На ньому можна буде покататися і загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Незважаючи на мороз, на офіційне відкриття прийшли тисячі людей. Грілися танцями та усмішками. Рівно о 19-й Святий Миколай разом з мером Києва та першою леді країни засвітили вогні новорічного дерева. 3, 2, 1! А всім українцям здоров'я, єдності і добра. І нехай всі новорічно-різдвяні свята відбуваються всі ваші заповітні бажання. Веселих вам свят! Гості від «Зеленої красуні» у захваті. Дуже подобається, гарна ялинка. Дуже класно! Також для гостей працює ярмарок сувенірів та смаколиків. Святкове містечко прийматиме відвідувачів до 13 січня. Катерина Сирюкова, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Запалали святкові вогні і в інших містах України. Про особливості цьогорічних святкувань – у сюжеті далі. В Ужгороді майже сотня миколаїв зібралися на традиційний марш містом. Організатори розповідають, що це вже 25-й за рахунком. У всіх червоні костюми, святкові капелюхи, білосніжні бороди. Лапайте, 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 лапайте! 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики. Акція нагадує про те, що свято в Україні черговий раз прийшло. Ми живемо, радуємося всіх, любимо всім і зичимо своєю енергією всій Україні щастя. Порозважавшись біля головної ялинки Ужгорода, рушили далі центральними вулицями. Навідалися і до дитячої лікарні. Як ти себе поводив? Добре? Ага. Для тебе є подарунок. Що тобі приніс Миколай? Я дуже підтримую цю традицію і дуже дякую, не дивлячись на те, що ми в лікарні, нам сьогодні роблять свято. А в Чернівцях волонтери до Дня Святого Миколая допомагали дітям з малозабезпечених родин. За кошти небайдужих містян зібрали 1,5 сотні пакунків. Вартість одного – щонайменше 500 гривень. Подарунки помічники Миколая розвозили прямісінько додому. У нас є різні книжечки, залежно від віку. Ми їх ставимо. Потім, наприклад, якщо це найменші дітки, то ми їм даруємо, наприклад, памперси або ж погремушки різні, брязкальця. Півсотні святих Миколаїв розважали малечу у Кропивницькому. На головній площі міста облаштували кілька інсталяцій з фігурками символу наступного року поросятами та різдвяну фотозону. Крім того, творчі колективи міста організували для жителів концертну програму. Мені сподобалось, як танцюють різні колективи світанок. І подобається, як нас тут розважають. Дуже весела атмосфера. Я всім дітям бажаю щастя, здоров'я, щоб у них був довгий рік, багато літ і чисте небо над головою. А у Миколаєві добрий святий весь день ходив по місту, завітав у лікарню, був у дитсадках та навіть зазирнув до бібліотеки, щоб привітати малечу. А ввечері в місті розпочалися народні гуляння. Мар'яна Мартин, Ольга Паламарюк, Марина Михайловська, телеканал «Інтер». Ш
США запровадило нові санкції проти Росії. Міністерство фінансів обмежило грошові операції 18 фізичних і 4 юридичних осіб, чия діяльність була пов'язана з гібридною агресією Москви проти інших країн. До списку потрапили співробітники російської розвідки, які скоювали кібератаки, втручалися у виборчі процеси за кордоном та були причетні до застосування хімречовини «Новічок». Зокрема, обмеження зачеплять офіцерів ГРУ, працівників агентства інтернет-досліджень та учасників проєкту «Лахта». Офіційний Вашингтон виводить війська із Сирії. Причину такого рішення Дональд Трамп пояснив тим, що Сполучені Штати перемогли угруповання ІДІЛ. У Білому домі наголосили, рішення президента не означає розпаду антитерористичної коаліції. США разом із союзниками будуть готові повернутися до операції на будь-якому рівні. За даними ЗМІ, Трамп вирішив повертати війська після телефонної розмови з президентом Туреччини Таїпом Ердоганом. Американська армія перебувала в Арабській Республіці від кінця 2014-го. Ми довго воювали в Сирії. Я президент вже майже 2 роки. І весь цей час ми наступали, ми перемогли ІДІЛ. Ми їх подужали, забрали назад територію. Тепер наші війська можуть повернутися додому. Вони – справжні герої для всього світу. Ці солдати воювали за Сполучені Штати, але перемогли ворога, який загрожував не тільки нашій державі, а й всім іншим. У Мексиці невідомі розпалили сльозогінний газ у таборі мігрантів. Зловмисники напали на центр тимчасового розміщення біженців із Центральної Америки, де перебувають близько 3000 шукачів притулку. Постраждали кілька людей, серед них жінки та діти. За даними медиків, їхньому життю нічого не загрожує, затримати нападників не вдалося. Скандал у британському парламенті. Лідер лейбористів Джеремі Корбін під час суперечки з прем'єр-міністром Терезою Май назвав її дурною жінкою. Запальні дебати політики відбулися під час засідання Палати громад. Корбін напосівся на очільницю уряду з агресивними запитаннями щодо угоди про Брекзіт. Після її звинувачень у слабкій підтримці серед однопартійців лейборист пошепки назвав прем'єрку дурепою. Звинувачення потрапило на телекамери. Частина парламенту тепер вимагає покарати Корбіна. Німецькі політики вирішили лібералізувати ринок праці в країні. Уряд затвердив законопроект, який полегшує процес пошуку роботи і працевлаштування для громадян держав, що не входять до Євросоюзу. Про нові правила, які вже назвали революційними, розповість Тетяна Логунова. Я пізніше ще раз до вас зайду. Подивлюсь, чи все гаразд. А Тіна Томе вже понад рік працює медсестрою у відомій німецькій клініці Шаріте. Освіту дівчина здобула на батьківщині в Албанії. Там вивчила німецьку і переїхала до Берліна, уклавши контракт з лікарнею. Було непросто, передусім морально, з багатьох причин. Ти залишаєш рідних, починаєш нове життя, до якого треба звикнути. На це необхідно трохи часу. У клініці Шаріте наразі працюють більш як сотня іноземців. Їх запрошують, щоб заповнити вакантні місця. Власних кадрів у Німеччині бракує. Ми працюємо передусім з країнами, у яких немає дефіциту медсестер чи санітарів. З тими, де навпаки їх більше, ніж треба. Це, до прикладу, Албанія та Мексика. Лібералізувати ринок праці вирішили німецькі політики і затвердили законопроект, який полегшує працевлаштування в країні. Революція на ринку праці – так уже оцінюють законопроект, який сьогодні ухвалив німецький уряд. Він, по суті, відкриває ринок для фахівців з так званих третіх країн, тобто держав, що не входять до Європейського Союзу. Законопроект стосується представників різних професій – від айтішників до електриків. Щоб приїхати на роботу до Німеччини, їм потрібно буде підтвердити професійну кваліфікацію та знання мови. У разі успіху вони зможуть запросити спеціальну візу, приїхати до країни і півроку вже на місці шукати роботу. Німеччина тільки виграє від того, що до нас на роботу приїздять фахівці з інших країн ЄС. Але для економічного зростання нам потрібні і кадри з держав, що позаймаються.
межами Європейського Союзу. На соціальні виплати під час пошуку роботи так звані трудові іммігранти претендувати не зможуть. Цей пункт чітко прописаний у законопроекті. Ми не хочемо імміграції в соціальну систему. Ми хочемо, щоб люди приїжджали і заповнювали робочі місця, а не ставали в чергу за виплатами з безробіття. Щоб нові правила набрали чинності, законопроект має підтримати Бундестаг. Голосуватиме парламент найімовірніше вже наступного року. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». Розкішна сукня до свята безкоштовно. У Вільнюсі запрацювала доброчинна ініціатива для жінок. Литовки діляться ошатним вбранням з тими, хто не може собі його дозволити. Продовжить Ірина Іванова. Блискучі сукні, вишукані туфлі, яскраві прикраси. Цей шоурум схожий на закулісся модного подіуму. Представлене вбрання і справді дороге, але віддають його задарма, щоб кожна жінка, незалежно від товщини гаманця, відчула себе на свято красунею. Це так доречно, я просто щаслива. Мені ця спідниця дуже подобається. Тепер маю, що вбратися не лише на Новий рік, а й на інші свята. Ця благодійна подія вже стала традиційною. Її організувала мігрантка з Ефіопії, яка 2006 року прибула до Литви. Тоді жінці допомагали небайдужі. Цей ярмарок – своєрідна подяка громаді, яка її виручила у скруті. 4 роки тому я започаткувала ініціативу «Подаруй сукню», бо у мене була знайома, яка не могла дозволити собі купити красивий і якісний одяг. А потім я подумала, може вдасться зібрати більше суконь і для інших жінок. Зараз настала пора подарунків, сюди приносять сотні вбрань. А ще в цьому шоурумі працюють стилісти, візажисти та фотографи, щоб кожна відвідувачка відчула себе особливою. Охочих підібрати собі вбрання не менше, ніж охочих його віддати. Я вирішила пожертвувати одяг, який тільки забирає місце в шафі. Він увесь новий і навіть не ношений. Спершу було трохи шкода, але коли я побачила щасливі очі відвідувачок, я сама зраділа, що маю чим поділитися. Цьогоріч благодійний гардероб налічує 700 суконь, 200 спідниць і 300 пар взуття. Такі ж події проходять паралельно в 13 інших містах Литви. І несуть свято в кожен дім, адже щаслива жінка – щаслива родина. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Журнал «Форбс» оприлюднив щорічний рейтинг найзаможніших американських зірок. На першому місці режисер саги «Зоряні війни» Джордж Лукас, який за рік заробив майже 5,5 мільярдів доларів. На другій сходинці його колега по цеху Стівен Спілберг. Його річний заробіток – понад 3,5 мільярди. Третє місце посіла медіамагнат і телеведуча Опра Вінфрі. Вона за рік розбагатіла майже на 3 мільярди доларів. Житель чеського села Чотові – це вже 17 років поспіль до Різдва прикрашає свою оселю святковою ілюмінацією. Цьогоріч використав рекордне число гірлянд, які налічують понад 55 тисяч лампочок. Їхня загальна довжина – 27 кілометрів. Подивитися на святкові вогні приїздять тисячі людей з усієї країни. І за допомогою їхніх пожертв чоловік відшкодовує величезний грудневий рахунок за світло в 500 євро. Яскравого дня бажаю вам сьогодні. О 12-й годині в цій студії працюватиме мій колега Олександр Васильченко. А ми побачимося завтра.